революції. Восени 2004 року із листопада 2013 до лютого 2014 року стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів української держави та її європейського вибору. Для України вони стали важким випробуванням. Символічно, що День Гідності збігається з Днем Святого Михаїла, або, як його називають, Собором Святого Архістратига Михаїла, який визначають 21 листопада. З 12-го сторіччя Михаїла зображували на гербах Києва. Він вважається янголом-охоронцем української столиці. Символ архістратига Михаїла був зображений на головній хоругві часів Богдана Хмельницького та на козацьких прапорах. Образ Святого Михаїла уособлює перемогу добра над темними силами. Тож президентом України було затверджено наказ від 13 листопада 2014 року з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасних і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку 21 століття. А також, щоб віддати належну шану патріотизму і мужності громадян, які брали участь у революціях свободи та гідності. Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з шаною зберігати і захищати цей безцінний скарб. А де Україна?